Як себе почуваєте, Данильці? Краще? Добре, дорогенька, дихайте і лежіть на животику. Лікарка-анестезіологиня Іванна Дидик працює у Івано-Франківській міській центральній лікарні 7 років. Півтора із них лікує хворих із COVID-19. Іванна пригадує першого пацієнта з коронавірусною інфекцією, із яким вона працювала, привезли у медзаклад 19 березня минулого року. Я дуже добре пам'ятаю свої відчуття на початку цієї пандемії. Це був страх, це була невідомість. Перші пацієнти для нас були достатньо важкими у всіх відношеннях, в плані діагностики, лікування, відношення. Скажімо так, ми всі, як цілий світ, вчилися, як боротися з цією хворобою. Це на сьогоднішній день ми вже знаємо ворога в лице, як з ним боротися, у нас є протоколи, у нас є оснащення. Тоді ми були беззахисними перед ковідом, ми втратили багато хворих. Крутіть її максимально. Пішло? Добре, але на животик, дорогесенька. Пацієнтів з підтвердженим COVID-19 та підозрою на нього, які потрапляють у центральну міську лікарню у важкому стані, розміщують у реанімаційних палатах відділення екстреної медичної допомоги. Зараз тут перебуває 7 таких хворих, каже Іванна Дидик. У нас є додатковий ліжкофонд, резерв, який ми розгорнули. Відділення систематично на 50-70%, інколи більше, заповнено. У нас завжди є важкі пацієнти. Ми маємо ще таку проблему, як питання вакцинації. На жаль, вона в нас проходить, але не з такими темпами, як би нам хотілося. Скажімо так, 99,9% пацієнтів, які потрапляють, вони є невакцинованими. За півтора роки роботи з пацієнтами, хворими на COVID-19, усі колеги Іванни та й сама лікарка перехворіли на коронавірусну інфекцію. Ніхто із лікарів відділення за цей час не звільнився. Пацієнт в нас з позитивною динамікою по легенях переводиться в терапію для подальшого лікування. Мені б хотілося, щоб наша праця гідно оцінювалася з боку держави. Не тільки в ковідні часи, а в принципі у будь-які часи ми і лікарі, і середній, і молодший медичний персонал працюють понаднормово, титанічну роботу роблять. Це питання вже більш таке до держави, до питання зі сторони пацієнтів. Я б хотіла більшої довіри до лікарів. Мене болить особливо, коли люди звертаються в Фейсбук, в Google, до сусідів, до, не знаю, родичів, долікують себе до таких станів, в яких ми потім тяжко можемо їх. Мене це ображає як лікаря. За сьогоднішній ранок у реанімаційній палаті відділення екстреної медичної допомоги померло двоє пацієнтів з COVID-19, каже Іванна Дидик. За її словами, хворі на коронавірусну інфекцію досі пізно звертаються за допомогою до медиків. Це є однією з найпоширеніших причин смерті. Звикнути до того, коли ти втрачаєш людей, особливо молодих, особливо людей, які в розквіті життя, без супутніх патологій, неможливо до цього звикнути. Я навчилася працювати в вкрай екстремальних умовах. І так до того часу в реанімації важко працювати, як в такому відділенні. А зараз просто стійкості, резистентності, упорності до вкрай екстремальних умов. Плюс я навчилася, як лікар і так знаю, що здоров'я – це важливо, але на собі я відчула, що нема нічого кращого, як вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, зустрітися з родичами, знайомими і відчувати себе фізично добре. Це найкраще, це, напевно, те, що я найважливіше навчилася за цю всю пандемію. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.